Хвалилися гайдамаки на Умань ідучи: «Будем драти, пане брате, з китайки онучі». Минають дні, минає літо, а Україна, знай, горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить, ніде не чуть людської мови. Звір тільки виє по селу, гризучи трупи. Не ховали, вовків ляхами годували, аж поки снігом занесло огризки вовчі. Не спинила хуртовина пекельної кари. Ляхи мерзли, а козаки грілись на пожарі. Встала й весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Рай та й годі. А для кого? Для людей? А люди не хотять на його й глянуть. А глянуть, огудять. Треба кров'ю домалювати, освітить пожаром. Сонця мало, рясту мало, і багато хмари, пекла мало. Люди, люди, коли ж то з вас буде того добра, що маєте? Чудні, чудні люди! Не спинила весна крові, ні злості людської, тяжко глянуть. А згадаєм, так було і втрої, так і буде. Гайдамаки гуляють, карають, де проїдуть, земля горить, кров'ю підпливає. Придбав Максим собі сина на всю Україну, хоч не рідний син Ярема, а щира дитина. Максим ріже, а Ярема не ріже, лютує, з ножем в руках на пожарах і днює, і ночує. Не милує, не минає нігде ні одного. За титаря ляхам платить, за батька святого. За Оксану, та й зумліє, згадавши Оксану. А Залізняк: «Гуляй, сину, поки доля встане, погуляєм!» Погуляли, купою на купі, от Києва до Умані лягли ляхи трупом. Як та хмара гайдамаки Умань обступили, опівночі до схід сонця Умань затопили. Затопили, закричали: «Карай ляха знову!» Покотились по базару кінні народові, покотились малі діти і каліки хворі. Гвалт і галас на базарі, як посеред моря кровавого стоїть гонта з Максимом завзятим. Кричать удвох: «Добре, діти, отак їх проклятих!» Аж ось ведуть гайдамаки ксьонза єзуїта і двох хлопців. «Гонто, Гонто, оце твої діти! Ти нас ріжеш, заріж і їх! Вони католики!» «Чого ж ти став? Чом не ріжеш? Поки невеликі, заріж їх, бо виростуть, то тебе заріжуть!» «Убийте пса, а собачат своєю заріжу. Клич громаду. Признавайтесь, що ви католики». «Католики, бо в нас мати, Боже мій великий!» «Мовчіть! Мовчіть, знаю, знаю». «Зібралась громада, мої діти католики.
щоб не було зради, щоб не було поговору, панове громадо. Я присягав, брав свячений, різать католика. Сини мої, чом ви невеликі, чом ви ляха не ріжете? Будем різать, тату, не будете! Не будете. Будь проклята мати та проклята католичка, що вас породила. Щоб вона вас до схід сонця була не втопила. Менше би гріха, ви б умерли не католиками. А сьогодні, сини мої, горе мені з вами. Поцілуйте мене, діти, бо не я вбиваю, а присяга. Махнув ножем, і дітей немає. Попадали зарізані. Тату, белькотали. Тату, тату, ми не ляхи, ми. Та й замовчали. Поховати хіба не треба. Вони католики, сини мої, чом вони великі, чом ворога не різали, чом матір не вбили ту прокляту католичку, що вас породила. Ходім, брате, взяв Максима, пішли вздовж базару, і обидва закричали: «Карляхам, кари!» І карали. Страшно, страшно, умань запалала. Ні в будинку, ні в костьолі, ніде не осталось. Всі полягли. Того лиха не було ніколи, що в умані робилося. Базіліан школу, де вчились гонти діти, сам гонта руйнує. Ти поїла моїх діток, укає, лютує. Ти поїла невеликих, добру не навчила. Валіть стіни! Айдамаки стіни розвалили, розвалили, об каміння ксьонзів розбивали, а школярів у криниці живих поховали. До самої ночі ляхів мордували, душі не осталось, а он та кричить: «Де ви, людоїди? Де ви поховались? З'їли моїх діток, тяжко мені жить, тяжко мені плакать, ні з ким говорить. Сини мої любі, мої чорноброві, де ви поховались? Крові мені, крові шляхетської крові, бо хочеться пить, хочеться дивитись, як вона чорніє, хочеться напитись, чом вітер не віє, ляхів не навіє, тяжко мені жить, тяжко мені плакать, праведні зорі, сховайтесь за хмару, я вас не займав, я дітей зарізав, горе мені, горе, де я прихилюся?» Так гонта кричав, по умані бігав, а серед базару в крові гайдамаки ставили столи, дещо запопали, страви нанесли і сіли вечерять. Остання якара, остання вечеря. Гуляйте, сини, пийте, поки п'ється, бийте, поки б'ється, залізняк гукає. Ану, навіснею шквар нам щоб-небудь, нехай земля гнеться, нехай погуляють мої козаки. І кобзар ушкварив. А мій батько орендар, чоботар, моя мати пряха та сваха, брати мої соколи привели, і корову, і зіброви, і намисто нанесли, а я собі хрисцям на місці, а на лиштві листя та листя, і чоботи, і підкови, вийду вранці до корови, і я корову напою, подою, з парубками постою, постою. Ой, гоп, по вечері,
Замикайте, діти, двері, а ти, стара, не журись, та й до мене пригорнись. Всі гуляють. А де ж Гонта? Чому він не гуляє? Чому не п'є з козаками? Чому не співає? Нема його. Тепер йому, мабуть, не до неї, не до співи. А хто такий у чорній киреї через базар переходить? Став, розрива купу ляхів мертвих, шука когось. Нагнувся, два трупи невеликих взяв на плечі, і позад базару через мертвих переступа криється в пожарі за костьолом. Хто ж це такий? Гонта горем битий. Несе дітей поховати, землею накрити, щоб козацьке мале тіло собаки не їли. І темними улицями, де менше горіло, поніс Гонта дітей своїх, щоб ніхто не бачив, де він синів поховає і як Гонта плач. Виніс в поле, геть от шляху, свячений виймає і свяченим копа яму, а Умань палає, світить Гонті до роботи і на дітей світить, неначе сплять одягнені. Чого ж страшні діти? Чого Гонта ніби краде або скарб ховає? Аж труситься. Із Умані, де чуть гукають товариші гайдамаки, Гонта, мов, не чує синам хату серед степу глибоку. Будуй, та й збудував. Бере синів, кладе в темну хату і не дивиться, ніби чує. Ми не ляхи, тату, поклав обох. Із кишені китайку виймає, поцілував мертвих в очі, хрестить, накривай червоною китайкою голови козачі. Розкрив, ще раз подивився, тяжко, важко плаче. Сини мої, на ту Україну дивіться. Ви за неї, я за неї гину. А хто мене поховає на чужому полі? Хто заплаче надо мною, доле моя нещаслива, що ти наробила? Нащо мені дітей дала? Чом мене не вбила? Нехай вони поховали, а то я ховаю. Поцілував, перехрестив, покрив, засипай. Спочивайте, сини мої, в глибокі оселі. Сука мати не придбала нової постелі. Без Васильків і без Рути спочивайте, діти, та благайте, просіть Бога, нехай на сім світі мене за вас покарає за гріх цей великий. Простіть, сини, я прощаю, що ви католики. Зрівняв землю, покрив дерном, щоб ніхто не бачив, де полягли Гонти діти, голови козачі. Спочивайте, виглядайте, я швидко прибуду. Укоротив я вам віку, і мені те буде, і мене вп'ють, коли б швидше. Та хто поховає? Айдамаки, піду ще раз погуляю. Пішов Гонта, похилившись, іде, спотикнеться, пожар світить. Гонта гляне, усміхнеться,
страшно, страшно усміхався, на степ оглядався, втер очі. Тільки мріє в диму, та й сховався.